Не відбулося засідання? Не відбулося. А чому? Що очікували ви такого? Хворіє. Так. А коли буде наступне? Не повідомили. Додатково буде повідомлено про це. Угу. Яка позиція ваша та вашого підзахисного стосовно теми сьогоднішнього засідання, яке мало би відбутися? Ви вимагаєте, щоб він був визнаний потерпілим? Це так, я вимагаю це на підставі закону. Частина 2 статті 55 Кримінального процесуального кодексу каже про те, що особа, яка звернулась, якій завдано фізичну, моральну або матеріальну шкоду, вона апріорі є потерпілою по даному кримінальному провадженню. Слідство Київської області, слідчий Київської області врахував щось інше і ухвалив постанову, якою було відмовлено у визнанні потерпілим. Вважаємо її незаконною і тому звернулися з відповідною скаргою до суду. Угу. От і все. А чи не є це взаємовиключенням таким, якщо є вже один потерпілий, ще інша сторона теж визнається потерпілим? Тут є логічна помилка. Є кримінальне провадження відносно хімікуса за хуліганство, за вчинене ним хуліганство. Угу. Наскільки мені відомо, кримінального провадження відносно спричинення тілесних ушкоджень хімікусу немає ще. Тому є у нас конкретна стаття 296 Кримінального кодексу, конкретне кримінальне правопорушення, за яким саме хімікус є фігурантом, а потерпілим є саме Пушинський. Угу.